Доктор Дудка, що знав 19 мов. А якщо з діалектами, то 24. Відбивав цілий світ, ніби давнє трюмо. І судився з онуками за площу квартири. Доктор Дудка, що мав 5 казкових кімнат у сусідстві з власником промислу Шевського. В тіло дому вмурований був, мов атлант, з бородою білою, як у Грушевського. Доктор Дудка, що жив по пахких словниках і з балконом у сад, у бузковість і вогкість, і солодку траву всю в живих слимаках. Доктор Дудка, мов жінку, кохав одинокість. Трохи згодом, на схилі розтрачених літ, опинився в мішку з безпорадністю птаха. Це тоді він світіння почув на чолі і за ширмою спав, ніби ангел на цвяхах. І тріщали креденси, крісла і горіх. Стародавніх епох усихався найдовше. Скільки чорних панчіх, капелюшків і бліх. Попіл сипався з книг, налипав на підошви. Вилітали в непам'ять за вітром слова. У колодязях мови робилось діряво. Та світила, мов люстра, стара голова. І шумів Амарилес, кімнатний диявол. Врешті судді сказали, що справа пуста. По лікарні ще й досі літають обрізки слів, що він вимовляв і на волю пускав. Рятівні суголосся, либонь асирійські. Це був доктор Дудка. Я пам'ятаю, в дитинстві бачив цю людину з довжелезною білою бородою і в такому крислатому капелюсі. Він справді знав 19 мов. Я вірив у те, що він знає 19 мов з діалектами 24. І, мабуть, з цієї причини він свій земний шлях закінчив у психушці. Не можна аж так багато мов знати. Я нікому не раджу вивчати аж так багато мов.